Моєю групою було отримане завдання висунутися в район аеропорту, не допустити висадки тактичного повітряного десанту у взаємодії з іншими підрозділами оборони, нанести максимальне ураження противнику. Отримавши завдання, провели планування і висунулись в визначений район. Важливість цієї операції також була в тому, що вийшовши в район цього аеропорту, противник вже оточив би місто Миколаїв з півночі. І таким чином єдиним шляхом забезпечення міста залишився б один міст в напрямку Одеси. По прибуттю в район організували взаємодію з підрозділами територіальної оборони, підрозділами КОРДУ та ТОРУ. В подальшому під прикриттям групи вогневого забезпечення зблизились з адміністративними будівлями аеропорту, провели зачистку приміщень і зайняли вежу та дах будівлі аеропорту. Вийшовши на дах, нам відкрилась картина. Противник зайняв оборону позиції для того, щоб продовжувати наступ на наших піхотинців, які були на околицях, а ми, по суті, здійснили такий маневр, як обхід, і вийшли противнику в тил. Противник явно не очікував такого повороту подій. І після виявлення вже бронетехніки противника, танків, БМП, ми почали його вогневе ураження. Використовували протитанкові керовані ракети, гранатомети. Противник намагався контратакувати наші підрозділи, але поніс втрати в живій силі. Сама операція в Миколаївському аеропорту зайняла не більше дня. Тобто вночі противник почав обстрілювати місто і наші позиції. На світанку ми висунулись в аеропорт і нанесли противнику такі втрати, що він не зміг закріпитись і відійшов. Втрат внаслідок цієї операції в нас не було жодних. Найважчим було рахувати кількість підбитої техніки та знищеної живої сили противника. Висадку десанту очікували. Для цього в нас була група вогневого забезпечення, яка мала на озброєнні ПЗРК «Стінгер». Ми взяли під вогневий контроль повністю злітно-посадкову смугу і у разі висадки чи прольоту якихось гелікоптерів ми їх просто розібрали з крупнокаліберних кулеметів і гранатометів. Після операції в Миколаївському аеропорту мій підрозділ був перенацілений до виконання завдань в районі населеного пункту Маріуполь. Я б не сказав би, що це конкретно російські військові дикуни. Армія – це зріз суспільства, і який в Росії народ, така в нього і армія. Тобто це не просто армія в них дикунів, в них просто
народ такий. От і все. Ми на своїй землі обороняємо свої цінності, свободу, наші сім'ї, рідних. Захищаємо український народ від рабства. Особисто для мене перемогою буде розпад Російської Федерації на шматки і знищення всіх, всього їхнього керівництва, яке причетне до геноциду українського народу. На чим ми будемо працювати?